Павло Фролов, народний депутат від фракції «Слуги народу». Дякую. Дякую вам, що долучилися. Доброго вечора, хотіла я сказати. Доброго вечора. Тож, наскільки ви можете оцінити зі свого боку, зі боку політики, організації цього процесу, наскільки ефективно і достатньо швидко відбувається вакцинація українців? Ми бажали би кращого, ми бажали би, щоб ми вакцинували так само, як європейські країни, такими ж темпами і вже фактично кілька місяців, як в Європі. Але ми виходимо фактично з того, що зараз, от, наприклад, напередодні італійський уряд, він фактично за згодою Європейського Союзу застосував нове законодавство і зупинив поставку вакцини AstraZeneca до Австралії. Тобто зараз йде боротьба дуже, дуже потужних гравців, дуже потужних країн за вакцини. І тому, слава Богу, що Україна вже почала вакцинацію. Відповідно до запевнень уряду, там 20 мільйонів, вже є підтвердження, 20 мільйонів доз на цей рік. Переговори тривають і сподіваємось, що і міністр теж сподівається, що буде набагато більше в цьому році законтрактовано, і ми зможемо вакцинувати якомога більше людей і виробити так званий колективний імунітет і жити далі, як цивілізовані країни, вже з меншими втратами по ковіду. Питань багато, дійсно, хтось рахує, що мало там 12,7 зараз, 12,100 вакцинованих українців, фактично за ці дні. Це, звісно, мало, такими темпами ми не зможемо досягнути необхідного відсотку вакцинації. Але я впевнений, що ці цифри зростати в геометричній прогресії, тому що розгортаються ці плати мобільні, і буде все більше українців. Головна проблема тут все-таки, щоб переконати українців у тому, що насправді це безпечно, це потрібно. Тому що дуже багато от тих теорій змов, на жаль, і політики окремі, дуже багато політиків приєднуються до того, що дискредитують сам процес вакцинації, дискредитують дуже нормальну вакцину, яку, до речі, цю вакцину AstraZeneca, але індійського виробництва, яка називається Covishield, її закупила вже Канада. Законтрактувала 2 мільйони доз, вона вже там зареєстрована, так що називати цю вакцину гіпном, вибачте, як це назвав колишній президент, це вже мені здається, максимально цинічно, це вже заради власних інтересів просто агітувати людей проти науки, проти того, що куди йде весь світ. Мені здається, це вже поза межами правил політичної гри. Ви сказали про те, що необхідно переконувати суспільство. А хто це має робити? Взагалі є якась прописана програма стратегічна, як це має бути там по термінам, хто має бути, в якій формі переконувати? Бо я, от, наприклад, спілкуюся з місцевими головами певних регіонів. Вони кажуть, що ми самі переконуємо лікарів, які не погоджуються частково колоти цю вакцину. Тож, чи мають тут бути місцеві голови, політики, чи все ж таки на іншому фаховому рівні необхідно це робити? Ну, дивіться, політики, вони ж не безпосередньо збирати людей на вулицях, це не дуже допоможе. Фактично, інформацію про політиків, про діяльність Міністерства охорони здоров'я, про діяльність інших міністрів в Україні виконують журналісти, засоби масової інформації, телеканали, медіа. Вони достатньо критично, ви самі це знаєте, налаштовані до влади і дають більше критичних негативної інформації про діяльність влади, тому що це більшої рейтинги і це цікавіше. Почекайте, пане Павло. Ви зараз звинувачуєте журналістів, тому що вони ведуть антивакцинальну кампанію. Ми користуємося офіційними джерелами. Якщо немає інформації, то ми вимушені вам ставити це питання. Ні, дивіться, можна критикувати, що я не буду тут захищати міністра. Звісно, треба було, можливо, і державну програму по інформуванню, по так званій позитивній пропаганді вакцинації проводити. Але ці програми, якщо вони будуть навіть затверджені урядом чи схвалені парламентом, вони без оцих посередників, тобто без ЗМІ,
Ми ж не маємо доступу там на канали для того, от коли ми хочемо, міністр не може, він інформує телеграм-канал. Як це немає там, мільйон... доступу? Ну, пане Павло, ну ви зараз в ефірі, більш того, міністр кожного ранку з брифінгами, ну як це не маєте? Ну це ж не зовсім чесно. Ні, ну так це час, але ж є багато політиків, які критикують, є навіть лікарі окремі, ну не надають інформацію, що там, якщо це за вакцина, не зрозуміло, це там дженерик, це якийсь там непонятна вакцина. Насправді це нормальна вакцина, фактично йде в світі велика конкуренція і конкурують саме країни. Тому в черзі стоять кілька мільярдів людей і на цю вакцину, і на інші вакцини, і там понад 150 країн. Так. Тому програма має бути, інформування має бути, але... Яким це має бути інформування? Це, звісно, має запропонувати уряд і Міністерство охорони здоров'я разом з Міністерством інформаційної політики, на мою думку. Ну, звісно ж, ну, недостатньо, можливо, сказати просто, що це нормальна вакцина. Можливо, у вас є більше інформації, ви вже переконані, що вона нормальна. Для людини, яка дивиться телевізор і бачить дуже багато інформації в інтернеті, це, ну, частково нормальна вакцина. У мене таке просте питання. Дивіться, Павло, у мене просте питання. А чому, ну, так складно було приїхати виробникам, представникам AstraZeneca, наприклад, та, і зробити брифінг з міністром Степановим, щоб повідомити з перших джерел про те, що це за вакцина, які країни її купили, з чим вона відрізняється від того, що виробляється там в Британії, наприклад. Та? Це було складно, це недосяжно було, чи просто, ну, не на часі було? От як? Ну, дивіться, AstraZeneca, вона не виконує, навіть в Європейському Союзі, дуже висока критика за те, що за контрактовані обсяги AstraZeneca не може надати те, що обіцяні поставки вакцини. Тому я не знаю, можливо, я погоджуюсь, що це було б непогано, це було б класно, але чи піде виробник на це? Тому що зараз фактично ринок є ринок виробників. Тобто у зв'язку з тим, що велика черга за вакциною, у зв'язку з тим, з великим дефіцитом доз, то відповідно до цього і виробник диктує умови. Навіть бачите, що всі виробники, вони зробили конфіденційною інформацію про ціну поставки. Тобто там є інформація. Секундочку, я зараз питаю про фахівців саме в лікарській справі, які представляють компанію AstraZeneca. Ну, є лікарі, які просто, ну, знаєте, от у кожній компанії, там ті, що навіть в Україні існують, в них є представники лікарі, які ходять по брифінгах, по прес-конференціях, і переконують суспільство користуватися цим препаратом або цим препаратом. Ну, от є ж представники AstraZeneca, лікарі, які приїхали б сюди і розповіли людям не про то, скільки там законтрактували чи не законтрактували, а з чого ця вакцина складається взагалі, і що вона безпечна для здоров'я? В Україні, я думаю, що немає представників саме цієї компанії, тому що, наприклад, ви знаєте... То як це немає, ну, пане Павло? Кожна компанія, яка є на ринку України, має свої представництва тут. Я працювала в фармкомпанії, я знаю, як представниця працює в Україні. Ну, саме AstraZeneca, Oxford AstraZeneca компанія має в Україні представництво? Звичайно. Я не впевнений, що... 100%. Ну... Дивіться, це питання тоді до міністра, тому що було би краще, щоб таке було. Але ви ж бачите, ну зараз вже є інформація від посла Великої Британії в Україні, що це одна й та сама вакцина, що її використовують більшість країн Європейського Союзу. І вже коли Канада вже законтрактувала цю вакцину, я думаю, що це вже, ну, можливо, це додатково переконає українців, що всі цивілізовані країни, вони намагаються якомога більше людей вакцинувати. І ця вакцина, вона така сама за ефективністю. Не можна казати, що Pfizer номер один, тому що ефективність 70-80% – це дуже висока ефективність. По нормам Всесвітньої організації охорони здоров'я і по нормам, наприклад, американського агентства, яке реєструє лікарські засоби, там 50% і більше – це вже рекомендовано до вживання, і ці вакцини – і інші препарати використовують. Я наостанок вам таке питання поставлю в загальне, саме про те, скільки законтрактували і можливо. От ви сказали таку фразу, що ви впевнені, що вакцинація відбудеться ефективно, в строки і таке інше. Але ви сказали, що міністр Степанов сказав, що сподіваємось, що ми зможемо привести достатню кількість вакцин. Тож я не розумію, якому меседжу довіряти. Тому що вже очікуємо 117 тисяч доз. Вчора ми говорили про 2 мільйони доз. Тепер Степанов
Степанов сподівається, а ви впевнені. Так, яку інформацію, на яку треба все ж таки звертати увагу? Є конкретні якісь вже договори і конкретні дати завозу цих вакцин інших? За інформацією міністра, понад 20 мільйонів є попередня згода на поставки. Mm-hmm. Тобто ми очікуємо 4 мільйони доз AstraZeneca, 2 мільйони доз китайської компанії Sinovac, 117 тисяч доз Pfizer і 15 мільйонів доз це американська компанія Novavax. Угу. При цьому міністр сказав, що ще переговори ведуться з іншим індійським виробником, який вже дуже багато в Індії громадян Індії вакцинувалися. От продовжуються переговори з усіма компаніями, топ-виробниками і бачите, от по тим, що я назвав, вже є попередні домовленості і вже ж є навіть і поставки. Зрозуміло. Від AstraZeneca. Так. Дякую вам дуже за інформацію, дякую, що долучилися до етеру. Павло Фролов, народний депутат фракції «Слуги народу», був, а от зараз...